Зараз стадіон «Колос» в Олевську виглядає ось так. Та вже в кінці цього року він буде таким. $36 мільйонів – вартість реконструкції. З них 33 мільйони – державні кошти. Відбуваються роботи в рамках проєкту президента України «Велике будівництво». Сьогодні такі проекти, як за моєю спиною «Великого будівництва» стадіон «Колос» в Олевську, є пріоритетом для нас, для нашої команди, для президента. На новому стадіоні для спортсменів буде усе необхідне: футбольне поле, трибуни, бігові доріжки, роздягальні, душові кабіни. До реконструкції у громади не було можливості приймати колег з інших районів чи міст України, але тепер усе зміниться. Стадіон дозволить проводити і обласні змагання, і я думаю, що такий рівень і всеукраїнські змагання зможе приймати. В рамках парламентського контролю народний депутат Арсеній Пушкаренко відвідав ще декілька об'єктів великого будівництва. Серед них – Олевська гімназія. Директор школи каже, працює тут вже 20 років, а понад 30 років навчальний заклад не бачив ремонту. Майже 30 років дана школа і багато поколінь батьків і дітей чекали завершення будівництва цієї школи. Тільки завдяки програмі президента ми сьогодні маємо світлий, новий світлий заклад, нові відкриті світлі класні кімнати з новим обладнанням. І я дуже просто, ви просто не представляєте, скільки я задоволений тим, що 1 вересня ми можемо зайти в нове приміщення, яке ми чекали дуже довго, а особливо це знаково, що це станція саме на сторіччя нашого закладу. Так, тут повністю реконструювали дві спортивні зали – їдальню, класи, оновили вбиральні та зробили окрему кімнату для дітей з інклюзією. І усе це зробили за рік. Я радий, що це ще один об'єкт, який ми вводимо в цьому році в експлуатацію, добудовуємо, і діти вже зможуть повноцінно в завершеній, добудованій гімназії навчатися. До речі, я хочу сказати, що ця гімназія показує високі результати, і по ЗНО не один рік саме цей навчальний заклад в області входив, і я сподіваюся, в подальшому буде входити в 10. Також днями в Олевську завершили реконструкцію дороги Олевськ-Покровське. Я переконаний, що ми будемо продовжувати в такому темпі будувати і відбудовувати нашу інфраструктуру. І фактично ми за ці 2 роки будуємо стільки доріг, скільки не було побудовано за останні 10 років. По завершенню реконструкції автодорожники вже приступили до ремонту ще одного не менш важливого сполучення для Олевська. Це 7,5 кілометрів асфальтного покриття, взагалі нового. Вона буде сполучувати та дорога, з'єднувати міжнародну трасу Київ-Ковель і залізничну станцію Пояски. Це також по програмі «Велике будівництво» нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. По завершенню оглядин Арсеній Пушкаренко напередодні 30-річчя Незалежності України привітав жителів Олевська зі святом, вручив подяки та іменні годинники.